Вітаю всіх на Ньюзвані. Другий раунд великого ефіру. Будемо підвивати підсумки сьогоднішнього дня у парламенті. Я нагадаю дуже коротко, що сьогодні силами коаліції було деблоковано парламентську трибуну, а відтак і ухвалено декілька цікавих рішень. Одне з них, я нагадаю, це внесення змін до закону у першому читанні, так, про держслужбу. І я б хотіла поговорити про відповідність до Конституції саме цих змін, до чого вони зможуть призвести. Тому що тут виникла певна дискусія. Мене переконували зовсім в іншому, що насправді порушення статті 118 Конституції не відбулося. Зараз будемо аналізувати цей момент. Так само, нагадаю, сьогодні візит держсекретаря США Джона Керрі в Україну. Були зроблені надзвичайно важливі заяви, але їх треба читати між рядків. Великі сподівання президент України Петро Порошенко покладає на зустріч вже у Варшаві під час саміту, зокрема, Великої П'ятірки. А це буде Німеччина, Італія, Франція, Велика Британія, Сполучені Штати Америки плюс Україна будуть говорити про мінський процес. І ще, окрім того, зокрема, важливе рішення, важлива новина для киян. От щойно, буквально, мер столиці Віталій Кличко сказав, що Київрада ухвалила рішення накласти мораторій на підвищення цін на житлово-комунальні послуги з 1 липня. І мораторій це буде тривати до 1 жовтня 2016 року. І ще один момент. Знову ж таки, не вдалося ухвалити, внести до порядку денного черговий закон про спецконфіскацію. І ще запитання, чи буде парламент працювати наступного тижня у сесійній залі чи у комітетах і на округах. Представляю гостя, народний депутат України від фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Пане Сергію, я вас вітаю. Добрий вечір. Буквально за декілька хвилин долучиться Юрій Мірошниченко від фракції «Опозиційного блоку». Але перед тим, з приводу цих от внесених змін у першому читанні, так, до закону про держслужбу. Наскільки вони відповідають Конституції? Так, для цього достатньо відкрити відповідну статтю Конституції. Це ми відкриваємо, ми вже її показували. Давайте ще раз покажемо. Все стає на свої місця. Згідно з 118 статтею, вносить таке подання прем'єр-міністр, президенту України, і тільки за поданням прем'єр-міністра це можливо зробити. Кого вносить прем'єр-міністр? Врегулював закон відповідний, який передбачав, що спеціальна конкурсна комісія відбирає таких осіб на підставі чітких критеріїв. І далі із цих осіб прем'єр-міністр вибирає того, кого він вносить. По змінах, які запропоновані представником фракції блоку Петра Порошенка, тепер конкурсна комісія створюється при адміністрації президента, яка буде контролювати абсолютно більшість членів комісії. Фактично це означає, що посада прем'єр-міністра стає такою номінальною. У нас глава виконавчої влади стає президент країни, який сам призначає членів конкурсної комісії. Вони ще підбирають того, кого потім зобов'язаний прем'єр-міністр подати президенту. Тобто, ну, це очевидно пряма узурпація влади, пряме порушення Конституції. Причому, якби це робилося в так званих військових адміністраціях, воєнних адміністраціях, які призначаються за особливим режимом в зоні АТО або в районах близьких до зони АТО, тоді б ніяких питань не було, бо про це є особливий закон, це надзвичайна ситуація. Тут же це пропонується робити по всій країні. Тобто тепер фактично сам президент собі буде підбирати. Але не це саме дивне. Саме дивне, що за це голосує представники опозиційного блоку разом з фракцією Петра Порошенка. Фракція «Батьківщина» блокує, радикальна партія блокує, «Самопоміч» блокує таке рішення, а опозиційний блок голосує за те, щоб це сталося. Тому тут якісь дивні речі, які взагалі сьогодні відбувалися в залі, сама так зване, як це називають, деблокування. Заради чого? Заради таких законів? Замість того, щоб розглянути питання тарифів, яке тепер вже почали розглядати міські ради на чолі з мерами, які обиралися від блоку Петра Порошенка. Ну, до чого ми дійшли вже? Ну, напевно, фракція Народного фронту сподівалася, що все ж таки буде проголосовано закон про спецконфіскацію. Зараз будемо окремо говорити. А в мене таке риторичне запитання, знаєте, от в камеру з приводу от цих внесених, що в першому читанні, змін до закону про держслужбу. З огляду на те, що очолює уряду Володимир Гройсман, власне, можна говорити, людина президента, так? Невже Петро Олексійович не довіряє Володимиру Борисовичу, так, що він перебирає на себе ці повноваження? І насправді, якщо говорити ще більш серйозно, то де позиція Кабінету міністрів України? В нього просто перебирають функції виконавчої влади президент України. Ну, мала б бути висловлена, так, принаймні. На жаль, ніякої позиції Кабміну ми, без сумніву, не почули. Більше того, ви
зрозуміти, що це внесені зміни в закон, який щойно ухвалений і підписаний президентом, який пройшов апробацію Венеціанської комісії. Всі привітали, які ми молодці, які ми розуміють. У нас взагалі якісь відносини з Євросоюзом, які стають незрозумілими. Що стосовно цього закону, де заперечення прямі були Європейської комісії, так і стосовно так званого закону про спецконфіскацію. Коли вчора зранку представник Європейської комісії в Україні заяву робить про те, що це прямо протирічить загальним нормам європейського, світового, міжнародного права, що не можна такий закон ухвалювати. Рівно через півгодини на засіданні уряду... Так, реєстраційним номером його знову ж таки подали. Ні, ви знаєте, це той самий закон... Кажу, інший реєстраційний номер. Так, але інший реєстраційний номер. А через півгодини після заяви представника Європейської комісії прем'єр-міністр Гройсман заявляє, що цей закон повинен бути ухвалений. Ну, це вже перейшло всі рамки. Тобто, це і є євроінтеграція по-українськи, коли прем'єр не розуміє, що він зриває процес безвізовий і процес євроінтеграційний. Чи це, може, політика нова уряду така? І ще, знову ж таки, логічне запитання. Якщо закон про держслужбу, який був до внесення цих змін, ще не остаточних, так, не в остаточному читанні, не в цілому, а якщо він був схвалений Венеціанською комісією і, зокрема, Євросоюзом, так, то чи буде він схвалений після того, як його видозмінять, якщо це відбуде до самого кінця? Без сумніву, ні, бо там немає реального підбору кадрів, там немає реального конкурсу. Тепер це не конкурс. Адміністрація президента призначила конкурсну комісію, абсолютно більшість членів цієї комісії, самі собі підібрали кандидатуру. Я думаю, що, на жаль, це все спроба зайвий раз перестрахуватися. Не дай Боже, якийсь розумний фахівець потрапить на конкурс і виграє цей конкурс. А тут треба тільки свої, які будуть виконувати всі накази. Воно чим це відрізняється від режиму Януковича? І я думаю, що такі речі, які сьогодні були в сесійній залі, вони всі так нагадують останні місяці режиму Януковича. Подивіться, у нас знову голосування за іншого. Що сьогодні витворяли Народний фронт і Блок Петра Порошенка, коли десятками голосували? Було зафіксовано, зокрема, на фото кнопкодавство під час голосування. Люди в лікарнях відсутні, а за них голосують. Те, що сьогодні відбувалося в парламенті, коли вносяться третьорядні закони, ключовий закон, який потребує негайного розгляду стосовно тарифів, створення відповідної комісії, ухвалення трьох законів, в тому числі газ власного видобутку, який повинен іти населенню і комуналці, ну це очевидно. Якщо навіть, я кажу, Київська міська рада такі рішення ухвалює, вони без сумніву політичні, але це фактично сьогодні Київська міська рада заявила, що вони не довіряють прем'єр-міністру і його політиці. По-іншому це важко розцінити. З приводу неухвалення закону про спецконфіскацію, так, от тут цікава ситуація, хотілося б політичне підґрунтя зрозуміти цьогорічнє. Що, знову ж таки, фракція Блоку Петра Порошенка каже, що вони готові проголосувати, так? Ми знаємо, але дали всього максимум 80 голосів. От, Володимир Гройсман сказав, що він підтримує, зокрема, уряд підтримує голосування за цей закон. Але на повірку голосів за те, щоб ухвалити цей закон, не вистачає. Як ви гадаєте, ну, все одно ж ви дуже добре розбираєтеся в цих от політичних течіях, так, є розуміння, чому партнери по коаліції БПП не дають своїх голосів фракції Народного фронту, щоб цей закон про спецконфіскацію був ухвалений? Тому що, я думаю, в залі є достатня кількість юристів, економістів, які можуть... А можливо, це великий предмет політичного торгу? Я не думаю. Коли ті, хто розуміються в законодавстві, в тому числі і кримінально-процесуальному, в цивільному законодавстві, прочитали черговий опус за підписом тих самих народних депутатів, перше питання, я думаю, у більшості, яке виникло, а де нафтопродукти Курченка? От я генеральному прокурору новому це питання задаю вже п'ятий день. Де на 250 мільйонів гривень вкрадених нафтопродуктів Курченка, які були вкрадені по принципу граб награблене? Грошей в бюджеті немає. Ті гроші, які навіть змогли і спробували зупинити на коррахунку банку тієї компанії, яка прокручувала цю оборудку, 100 мільйонів залишок, вже зникли. Секверилідзе провів виїмку всіх документів на нафтоперегонних заводах, де чітко виявили, що переробили нафтопродуктів так званих Курченка на 250 мільйонів гривень. Армія не отримала нафтопродукти, країна не отримала в бюджет гроші за це, і всі мовчать, роблять вигляд, що нічого не сталося. А тут знову появляється законопроект, який хоче такі схеми узаконити і всі інші, які будуть діяти в країні. Тому ясно, що цього ніхто не хоче допустити. Бо якщо це власність Януковича, Азарова, будь-кого,
цей законодавчий акт, ухвалений нами, до речі, в чіткій співпраці з Венеціанською комісією, де чітко є спецконфіскація, так як це повинно бути в кримінальному процесі. Тут пропонується абсолютно інше. Можна у будь-якої особи, пов'язаною, не пов'язаною, яка знає про те, що вона розглядається, її справа не розглядається, конфіскувати майно, грошові кошти, реалізувати їх. І після цього, навіть якщо через 2-3 роки судовий процес доведе, що ви не винуваті, ви зобов'язані далі починати процедуру повернення цього майна, яке може бути перепродано за безцінок, ну вам повернуть за однокімнатну квартиру, умовно, 100 тисяч гривень, за які продали цю однокімнатну квартиру. І що далі? Ви будете жити на сміттєзвалищі? Так само це може бути ситуація з будь-яким бізнесменом, середньою або дрібним бізнесменом, у якого в такий спосіб відбирають бізнес або власність, а потім кажуть, а тепер судіться, може ви колись щось доведете. Але саме цікаве, що закон передбачає, що можна вимагати повернення цієї власності або цих коштів лише протягом року з моменту, коли вони були конфісковані. А якщо процес 2 роки, 3 роки триває, тому я думаю, що ця оборудка через зал не пройде, тим більше є чітка позиція Європейської комісії. Я умисно взяв заяву представника Європейської комісії, який чітко заявив, це є оборудка, це є не відповідає нормам, і це навпаки віддаляє нас від безвизового режиму, бо цей законопроект вже проголосований. І той спосіб, який спробують його змінити, це порушує всі принципи верховенства права. Але яка цікава ситуація, вона складається в коаліції. Свої не довіряють своїм. Це є, без сумніву. І те, що сталося з законом про державні адміністрації, це зайве підтвердження того, що це навіть недовір'я між президентом і прем'єром, які представляють одну політичну силу. Пане Сергію, з приводу того, що у нас наступний пленарний тиждень може бути не сесійним, так? А вочевидь, ще завтра будуть виносити на голосування цей проект постанови, сьогодні його відхилили. А ви за те, що він був робочим, чи все ж таки нехай вже в комітетах та в округах на довиборах працюють народні депутати? Адже, я перепрошую, вихлопу від цієї роботи жодної? Ви знаєте, бояться. Явно бояться дві великі фракції того, що питання про тарифи знову виникне в залі. І тому заради цього придумали схему, по якій, а ми ж не скасовуємо тиждень робочий, ми просто продовжимо роботу, а от коли сесійні, коли не сесійні, ми там будемо визначатися в окремому режимі через Голову Верховної Ради. Хоча формально, без сумніву, скасовується фактична робота наступного пленарного тижня, де можна розглянути найважливіші закони, які передбачають реальні зниження тарифів. Тільки не через рішення Київської міської ради, Запорізької, чи Сумської, чи будь-якої іншої, а через рішення парламенту, який повинен це ухвалити. Як я назвала, ми зараз привітаємо Юрія Мірошниченка, він доїхав до нашої студії. Пане Юрію, доброго вечора. Вечора, Світлана, всі наші телеглядачі. Фракція опозиційного блоку. Ми вже з Сергієм Соболєм встигли обговорити, зокрема, те, що сьогодні відбувалося у парламенті. Так? От зміни до календарного плану теж. Ну, зміни до календарного плану, ми на цьому якраз зупинилися, але мене якраз зміни у першому читанні до закону про держслужбу. Ви голосували, правильно? Я не голосував. Не голосував? Я не голосував. За опозиційний блок голосував, ви не голосували? Ну, я особисто не голосував, тому що, я думаю, і Сергій тут ґрунтовно пояснив, що цей закон має достатньо велику кількість зауважень не лише технічного характеру, він але... Він Конституцію порушує, 118 статтю. І змістовно. Мало того, ті... заяви, ті принципи, ті прагнення, які декларувалися в контексті ухвалення закону про держслужбу нового, вони якраз тут заперечуються. Тому і деякі з наших колег звертали увагу на це. Ну, але знаєте, як політика – це мистецтво можливого, і когось політична доцільність переважила принципи, які люди декларують в суспільстві. Я, знову ж таки, не можу зрозуміти ще одного. У мене було вже тут 2 риторичних запитання, так? Але я не можу зрозуміти, як можна вносити відповідні законопроекти, чітко усвідомлюючи, що вони порушують Конституцію. От як таке може відбуватися? Ну, ви знаєте, мені якраз... Представник президента у Верховній Раді Артур Герасимов, автор цих змін безпосередньо. Да, це... Колега. Нам, як представникам президента, питання. Обом, так. Ну, інколи, знаєте... Представники президента погано знають Конституцію, чи керуються якоюсь іншою мотивацією?
вони представники президента, і тому я думаю, що воля Тобто вони у такий спосіб представляють волю глави держави, президента України, гаранта Конституції. Знаєте, мені особисто завадило. Поясніть, будь ласка. Я розумію. Мені би не хотілося зараз якось критично висловлюватись на адресу представника президента, оскільки я сам був представником президента і розумію, наскільки інколи в делікатному становищі опиняється людина. До речі, Сергій також. Я знаю. І от ви як зібрали. Я просто вас дочекалася, що вже. Так. І однозначно, я думаю, що він і якби коментував цей законопроект, але Noblesse oblige, да? Його становище, його статус зобов'язував його представити ту законодавчу ініціативу, яку, напевно, розробляв не він. Мені, наприклад, зашкодило проголосувати за цей закон якраз моя юридична освіта. Я не міг робити ті речі. А свої колеги фракції не могли пояснити, донести, просто показати. Дивіться, от даже ми роздрукували. 118 стаття Конституції. Ось він на трьох сторіночках. Критичних міркувань не коментує. Зміни до закону, зміни до закону три сторінки. Журналісти, ось раз. Стаття 118.2. Все, крапочка. Ну, тут питання. Порушення, або так. Людина подає це відставку це політична мотивація. З посади представника так. президента, або він підписує будь-що, що йому підсовують. В даній ситуації колега вирішив підписати навіть закон, який прямо протирічить Конституції. Насправді, я подивилася, мене здивувало так само і заключення науково-експертного управління Верховної Ради України. Там так само не було зазначено, що це порушує статтю 118 Конституції. Тобто дива. У нас просто відбуваються дива. Я теж думаю, що тут не провина тих працівників, які працюють в цій поважній інституції, але, напевно, політичний тиск, він був реалізований не лише на рівні політиків, але й експертів. Якщо сьогодні прямо заявлялося, що заступник глави адміністрації безпосередньо тиснув на комітет, то ви можете уявити, то це є відкриття прямого кримінального провадження, внесення в єдиний реєстр. Ну, от хто може тиснути на народного депутата, як йому голосувати? Крім виборців, думками яких він користується. Тому я думаю, на жаль, тут не просто політична доцільність, це спроба в будь-який спосіб уникнути абсолютно чіткої прогресивної норми, яка була закладена. Це конкурсний підхід, можливість подати на цю посаду будь-яку особу, яка відповідає критеріям. І оце є найважливіша річ. Можливо, станеться диво, і в цілому все ж таки ці зміни до цього закону не будуть ухвалені. Якщо ми повертаємося до календарного плану і загалом перспективи до речі, роботи на це цій сесії. Батьківщина звернула, здається, увагу. Да? Ви звернули увагу на те, що проголосували не в цілому. Адже там якраз в залі навіть виникла така, знаєте, дискусія. Бо, в цілому чи за основу? Виявилося, що цілому, за основу бо читання. Хотіли пропхати зразу в цілому. Але в момент, коли спікер ставив на голосування, він не сказав в цілому. І тому сьогодні статус цього закону, з того принаймні, що ми бачимо на сайті Верховної Ради, він ухвалений за основу. Я ж кажу, будемо далі подивитися, як будуть цей закон просувати далі. Календарний план. А так, найімовірніше, що наступний тиждень він не буде сесійним, є такі прогнози, а будуть працювати у комітетах і на округах. Пленарним. І завтра... Він є сесійним, але не пленарним. Не пленарним, так? Ну, не буде... Точніше, як? Він запланований як пленарний. Не буде депутатів у сесійній залі, не будуть працювати вони. У сесійній залі будуть працювати у комітетах і в округах. Не буде засідань Верховної Ради, якщо ще більше. Ну, графік ніхто не змінив. Не змінив. І навряд чи завтра змінять. А кажуть, завтра хіба є така ймовірність? Ну, в п'ятницю. А як вони можуть це зробити? П'ятницю. Світлана. Не вірю. Хіба що вівторок зберуться на перше засідання, максимально мобілізувавши голоси, абсолютно. І всіх розгонять в комітети. Але Бачу. Спроба це робити тільки одна, тому що але треба відповідати що сьогодні, на питання. Коли прийшов Володимир Гройсман у парламент і не могли зібрати спочатку депутатів, всього було 206, здається, на табло, потім швиденько всіх мобілізували, вже більш-менш там недалеко від'їхали, недалеко відійшли, так, і депутати проголосували там зміни до податкового і так далі. Наступного тижня скільки народних депутатів буде у сесійній залі? Та ні, ну я думаю, що в принципі депутати готові працювати. Мені треба зрозуміти для але, того, але, знову чи будуть таки, у нас на ефірах народні депутати. Але будуть, я будуть? Думаю, що будуть. Ну, принаймні, я нікуди не діваюся, я думаю, Сергій також. І, в принципі, ми налаштовані, наша фракція налаштована була працювати в пленарному режимі. Ми дійсно не змінили календарний план. Відповідно, все залишається так, як було затверджено. Наступний пленарний тиждень. Єдина річ... що на ті законопроекти, які підготували під завісу сесії,
не вистачає голосів. От, наприклад, я не знаю, чи обговорювали ви черговий раз зареєстрований закон про спецконфіскацію. Так, обговорювали зараз так само. Я думаю, що Сергій ґрунтовно описав всі ті чергові аргументи, які лунали і які не налазять на голову, навіть не говорячи про Конституцію, а просто здоровий глузд. От. Ну, от на цей закон не знайшлось голосів. Деякі питання, пов'язані з приватизацією, теж надзвичайно сумнівні. Ви їх намагалися пропхати сьогодні вже під кінець засідання. Ну, от уявіть собі, пробують виставити на приватизацію Маріупольський морський торговий порт, який знаходиться прямо, фактично, біля зони АТО, або Бердянський морський торговий порт, який знаходиться в 50 кілометрах по морю від зони АТО. Про що це йде мова? Спиртова галузь, там теж ласий шмат. Причому ключовий аргумент, що ми знімаємо директорів спиртових заводів, а вони далі крадуть. Тільки у мене перед очима, тут поруч з вами, є такий завод «Більшовик». Знаєте, до речі, хто директор цього заводу? Бувший директор спиртового заводу. Завод «Більшовик» – це стратегічне підприємство, яке завжди працювало на оборонно-промисловий комплекс. Так якщо у нас так знімають директорів спиртових заводів, то вони скоро очолять і «Южмаш», очолять і інші підприємства. Тому, ви знаєте, тут, можливо, все-таки, якщо не може керувати уряд і голова уряду безпосередньо державними підприємствами, ну тоді навіщо ви беретесь за це? З приводу того, що сесія у нас не буде закриватися, так, і може депутатів скликати у будь-який момент для того, щоб вони ухвалили необхідні для країни рішення. Це я цитую голову Верховної Ради Андрія Парубія. Таку практику ми вже маємо з минулого року, було так само. Не буду нагадувати, що ухвалили 31 серпня. А як ви гадаєте, які можуть бути рішення протягнуті під час такого от скликання термінового народних депутатів? Чи це, в принципі, ну, справді абсолютно нормальна практика для того, щоб відреагувати на якісь оперативні виклики в країні? Можливо, знову ж таки, ту ж приватизацію проголосувати? Ні, ніхто ж не проти того, щоб закривати. Чергове засідання може скликати, ніяких проблем немає. Спікер або третина від народних депутатів. Да. Це абсолютно реальні, необхідні. Дійсно, ніхто не заперечує складну ситуацію в країні, військові дії, виклики, які існують. Але я сумніваюся, що тут такі щирі наміри, справді, як декларується. З одного боку, в такі моменти можна дійсно поставити до порядку денного законопроекти, які в звичайному режимі не мають шансу бути проголосованими. І є проблема, в принципі, зібрати народних депутатів в той момент, коли оголошено вже завчасно завершення сесії, купили там квитки, спланували свої відпустки. Тобто, от є, напевно, сенс в тих заявах, які лунали сьогодні в залі Верховної Ради, що насправді це був такий завуальований заклик, в принципі, закрити сесію вже зараз. Ну, дивіться, от дуже коротко хочу, щоб ми послухали одну заяву сьогодні держсекретаря США Джона Керрі з приводу перспективи мінського процесу, зокрема, конкретно щодо виборів на Донбасі. У Варшаві США продовжуватимуть працювати з Німеччиною та Францією для того, щоб прокласти курс, яким йде президент Порошенко, аби підвищити рівень безпеки, що дозволить вибори найближчим часом та інші політичні аспекти. Ну, от, якщо ще коротко це, так мовити, резюмувати, США разом зі своїми європейськими партнерами робить усе можливе і працюють над тим, аби зробити вибори на Донбасі можливими. Знаємо так само, що у нас пройде саміт НАТО у Варшаві 8-9 липня, це упродовж, починаючи завтра, 2 днів. І президент України Петро Порошенко покладає великі сподівання, зокрема, від результатів зустрічі Великої п'ятірки. Це у нас Німеччина, Франція, Італія, Велика Британія, Сполучені Штати, плюс Україна, де будуть говорити про реалізацію Мінського процесу.
процесу мінських домовленостей. От, знову ж таки, лунають думки з того приводу, що, зокрема, і незакриття цієї сесії, яке дає можливість просто скликати народних депутатів у будь-який момент, відкликати з відпусток, з округів, немає значення звідки, що можуть протягнути закон про вибори на Донбасі. І, зокрема, західні партнери на нас тиснуть, щоб цей процес вже якось більш-менш завершити. Ні, тут, чи можливі такі ризики? Знаєте, чи ні? Тут не питання не закриття сесії. Якби голосувала сьогодні питання, що ми не закриваємо сесію до 6-го. Якщо я не помиляюся, за позачергову сесію треба збирати підписи, так? А тут просто не треба скликати. Або спікер може це. Але зрозумійте, якби було питання про те, що голосується, давайте не закривати сесію, ми працюємо до 6 вересня, а 6 вересня чергова сесія відкривається, та за це проголосував весь зал. А тут же інший контекст. Давайте не працювати наступний тиждень, а коли ми наступний раз зберемося, невідомо, колись визначимось. Тому тут не питання того, що не буде працювати сесія. Тут питання в тому, що наступний... Чи переготувати не роботу парламенту? Без сумніву. А стосовно візиту пана Кері, ну, взагалі мені не зрозуміло те, що сьогодні сталося. Сьогодні фактично під візит пана Кері зробили, ну, я не знаю, як це назвати, подарунок під ялинку, коли сьогодні було оголошено підозра фактично одному із стовпів режиму Януковича, який Злочевському, міністру бувшому екології, який є співзасновником компанії разом з сином Байдена і бувшим президентом Польщі Квасневським. Для чого це зроблено в цей день? Під приїзд Кері? Мені це не зрозуміло. Якщо є якісь матеріали стосовно цього, чому вони не оголошуються? Тому я думаю, що, на жаль, у нас оця міжнародна політика стає заручницею дуже багатьох факторів, які не прораховуються навіть наперед. І от, наприклад, саміт НАТО 8-9 числа всі чекають, що буде далі оголошено. НАТО приймає рішення буквально сьогодні про надання спеціальної зброї Саудівській Аравії. Ви розумієте, Саудівська Аравія, інтереси НАТО. В цей же час ми всі чекаємо, які ж рішення будуть ухвалені стосовно України. Тут же лунають заяви про те, що членство в НАТО – це питання далекого майбутнього. Хоча, ви знаєте, сьогоднішні настрої і населення, і політикуму в країні. Тому я думаю, що тут стільки співпало факторів і під приїзд Кері, і під саміт НАТО, який відбудеться, що в них треба буде розбиратися вже за наслідками цього саміту, бо всі є в очікуванні якихось грандіозних подій. Юрій Романович, як вважаєте, от випадково таке зробив заяву Юрій Віталійович, чи ні, з приводу цієї от справи Злочевського? Хантера Байдена, екс-президента. Ну, ви знаєте, я згадую ситуацію, коли в першій половині дня в українському парламенті виступає президент Польщі, а після обіду ми голосуємо рішення, яке не сприймається польським суспільством. І тоді президент Польщі, який дуже гарно промову висловив, підтримку і так далі, він піддавався жорсткій критиці. І, можливо, певною мірою та політична сила, яку він представляв, і втратила більшість в польському парламенті. Є питання, є проблеми. Але я хотів би відреагувати на те, що стосується виконання Мінських угод і, зокрема, закону про вибори. Я не вбачаю в цьому проблему. Єдине, що ми повинні не тільки йти в фарватері зовнішніх наших колег, партнерів, друзів, але формувати свою проактивну позицію. Як ми би бачили розв'язання цієї ситуації, формували порядок денний, говорили би, що би ми хотіли і в чому нам можуть допомогти Сполучені Штати і європейці з тим, щоб мешканці, громадяни України в тому регіоні, з одного боку, мали легітимно обрані органи влади, які би були партнерами для Києва. З іншого боку, щоб ці вибори не відбулися під тиском, який зашкодить людям вільно висловлювати своє волевиявлення. От в цьому, напевно, я так, як кажуть, коротко завершу свою точку зору. Кіннаде, так сумно. Я дякую вам, справді, за дискусію, те, що було в нашій студії. Сподіваюся, що наступного тижня ми знову ж таки поговоримо і про підсумки саміту НАТО у Варшаві. Я переконана, що там будуть зроблені важливі заяви, так? І, можливо, депутати все ж таки будуть працювати. Юрій Мірошниченко, фракція «Опозиційного блоку». Пане Юрію, дякую вам. Дякую вам. Сергій Соболєв, фракція «Батьківщина». Я дякую вам. Бажаю завтра плідного дня у парламенті. Ну, і це не жарт.
Буквально після реклами повернемося до нашої студії. Олег Березюк, лідер фракції «Самопоміч». Будемо говорити з ним про перспективи.